Темно всюди, глухо всюди, з чуйним вухом, пильним оком на обряд спішімо люди, з тихим співом, вільним кроком. Людина – це єдина тварина, яка свідомо намагається вплинути на власну долю. Якщо хтось стверджує, що невіруючий чи незабобонний, він, певно, забув подивитись у дзеркало. Ніхто з нас не є раціональним на 100%, адже нам притаманні почуття і уява, тому найзапекліший раціоналіст несвідомо дотримується звичаїв. Деякі традиції настільки міцно війшли в наше життя, що ми продовжуємо вірити в них, навіть не пам'ятаючи, чому це робимо. У цьому відео я розповім вам, наскільки глибоке коріння зимових обрядів. Отже, в'йо у світ духів. Ніби як він духів бачить, і з козею ***ться. Зимові свята, або щодрі годи, або коляда, або святки, або астрономічне сонцестояння набагато древніші, аніж християнське Різдво. Проте всі ці назви об'єднує одне – вони присвячені вшануванню мертвих. Всесвітня історія зимових свят. Все почалось з Сатурналії, хоча ще давніше. Це свято, як ви пам'ятаєте з попереднього відео, влаштовували на честь римського бога землеробства Сатурна, проте пізніше його почали асоціювати зі смертю. Землероб став символом смерті. Чоловіком з косою чи серпом, який обрубує нитку життя. Чоловік з серпом – символ смерті, а Купідон з луком – символ кохання. Логіка. Римляни вірили, що у дні зимового сонцестояння мертві повертаються на землю. Так вважали не лише жителі вічного міста. У фінському фольклорі є багато історій про те, як у різдвяну ніч чоловік приходить на церковну службу, а її правлять покійники. Він помічає, що всі в церкві вдягнені у білі балахони. То просто збір Ку-клукс-клану. А з рота в них звисає цвіль. Він слухає проповідь, але не чує голосу. Це вже зараз ми знаємо, що чоловік випадково війшов до храму РПЦ. Особливо небезпечними вважались 12 ночей між Різдвом і Водохрещем. У цей час злі сили капостили, аж зі шкури лізли, прямо як північний сусідка з 14-го року. Давні вавилоняни називали цей період місяцем Ворона. Він був високосним і 13-тим по рахунку. У цей час ні в чому не можна було бути певним, адже темні сили блукали землею. Власне, відтоді Ворон і число 13 пов'язані з багатьма поганими прикметами. Якщо крука знайдуть на даху хати, то протягом тижня в ній хтось повинен померти. Цей птах – знак зла, смутку, нещастя. Тричі плюнь, щоб погане пішло геть. Коли взимку ворона клює ворону, то, мабуть, відчуває голодне літо. В Західній Європі та Британії період між Різдвом і Водохрещем називається просто і банально «12-та ніч». За віруваннями, в цей день з'являються душі померлих. Тоді не можна було шуміти, працювати, прати, навіть горох та квасолю варити. Порушення цих заборон може призвести до хвороби і смерті. Оскільки в ці ночі границя між реальним та потойбічним світами тонка, у слов'янських віруваннях в ці дні величезної сили набирали відьми. Але з ними можна було боротись. Наприклад, від 13 грудня до Різдва щодня потрібно відкладати з печі по одній недопаленій хмизині, а зранку перед святвечором приготувати на них сніданок. Вогонь так обпікатиме відьму, що вона, не витримавши болю, прийде до господині і проситиме її припинити. Розпалити до червоного кольору можна й підкову, а потім облити її молоком. Цей жар так опече відьму, що вона з'явиться в хаті і захоче щось украсти чи позичити, але не слід задовольняти її примхи. Велике значення в період 12 надавалось снам. Жителі Нової Мархії, то я вимахуюсь, жителі історичних земель Польщі в цей період гадали за допомогою пісенника. В новорічний ранок потрібно було його відкрити на будь-якій сторінці, і якщо натрапляєш на похоронну пісню, це віщувало смерть. Весільна пісня – наближення шлюбу. А пісня, яку виконують під час хрещення, означала народження дитини. Не колядки повнять груди, скорбні співи забриніли не до двору з Новим роком. Йдем зі слізьми на могили. Дяди. Адам Міцкевич. Тутка я з паном Міцкевичем не погоджуюсь, адже дяди не були днем наповненим скорботою. Свято підтверджувало, що навіть після смерті тіла душа залишається живою. Пращури вірили, що ворота потойбіччя відкривались декілька разів на рік. Рівноденне, сонцестояння, повня і тому подібне. Окрім того, у слов'янській свідомості померлі одразу не покидали світ, а жили серед людей ще 40 днів. Пізніше християнство перетворить їх на великі та різдвяні пости.
Духи предків асоціювались як зі смертю, так і з відродженням, тому в уяві слов'ян вони стали відповідальними за врожай і нове життя. До речі, деякі дослідники стверджують, що розкладання сіна на столі мало на меті задобрити бога Семаргла, який був покровителем злаків. Сьогодні Семаргл є центральним елементом нарукавного знаку 71-ї окремої єгерської бригади. Дяди вимагали певних приготувань і ритуалів, також були наповнені табу і заборонами. Ти мені ще щось заборонятимеш, селюче? У ці дні не можна галасувати чи поводитися агресивно, щоб не налякати померлих. Розійдись, свинопаси, бо пан Кицюня Чингісхана вам таких лящів відвішає, нігде не забудете. Також потрібно було поставити вподобайку під цим відео. Коли оселя була готова прийняти гостей, проводили обряд запрошення померлого переступити поріг хати, і десь нервово закурив Брем Стокер. Потім відчиняли двері, вікна та ворота, а господар скликав духів до вечері. На столі були кутя, мед, хліб та горіле вино. До речі, без жартів, але міцні напої під час дядів і інших свят допомагали краще законектитись за світами, що б це не означало. Хоча, якщо вживати їх без міри і на морозі, то зв'язок з потойбіччям буде кращим, ніж у Київстару. Мак в куті асоціювався зі сном та смертю. На дяди уникали солі, адже вона дратує душу. Під час свята існував звичай ламати та ділитись хлібом, який католицька церква замінила на ділення обладкою. Після вечері у балтійських народів покійного запрошували до сауни. Після приходу християнства поширилося інше вірування, що померлі вночі йдуть із цвинтаря до церкви на нічну службу, яку відправляє дух померлого священника. Ось вам переплетіння з фінською традицією, згаданою раніше. А знаєте, коли з'явився звичай ходити на цвинтар і там вшановувати пращурів? Аж у 18-19 століттях. Поки темно, глухо всюди. На обряд таємний, люди. Сьогоднішній вертеп, який виник в 17 столітті, перебрав у себе багато звичаїв з дядів. Наприклад, переодягання. Дядів зображують, вимазуючи обличчя сажею або борошном. У ніч напередодні праотців в гості приходили не лише пращури, а й демони, метою яких було шкодити людям. Наприклад, змусити купити мотузку з милом чи взяти кредит. Власне, переодягання було одним зі способів захиститись від темних сил. Наприклад, надягнути дерев'яну маску крабошу. Вона символізувала духів предків. З настанням сутінків маску обов'язково надягали перед виходом на вулицю. Її можна було зняти лише в кімнаті під час вечері. Часто дядя очолював козляр, іншими словами пастух або ж відьмак. Я відьмак. Хмельницький валютчик, Емгир-Варемрейс. Він проводив обряд кози, який сьогодні має назву «водіння кози», і сильно відрізняється від першого, оскільки саме під час нього викликали духів і приносили жертви. А тепер, як і обіцяв, чому саме ця тварина є символом Різдва? Водіння кози відоме ще з античних часів, коли відбувались свята на честь Діоніса. Під час містерій учасники одягали цапині маски. Водіння кози – це певне запозичений від римських сатурналій звичай, а коза віщувала врожай. Достатньо пригадати козлоногих фавнів, покровителів лісів, полів і стад, та присвячені ним розгульні свята римських луперкалій. У нас коза, як тотемна тварина, означає цикл природи, її смерть та відродження. Цікавинка. За однією з версій слово «коляда», «калянда», «календа», яким означалися давні греко-римські поганські обряди, перенесено на різдвяні свята і зробилося своїм словом у всіх романських, германських та слов'янських народів. Таким чином, старе поганське свято і нове християнське стали поруч. Слов'яни вірили, що частина померлих ніколи не покидає межі осель і залишається серед живих у вигляді добрих духів – лепреконів, домовиків, банників, клобуків та інших. Не продовжуватиму цей список, бо мені анафема вже давно світить. Від дядів пішла традиція залишати домовикові їжу чи молоко, а також існує забобон, який не дозволяє на ніч залишати ніж на столі, бо дух може зробити сюжет для трукрайму. У деяких будинках домовик міг бути суворим або навіть злим. В Європі побратимом домовика є гном. Вважається, що він задоволений, якщо про будинок добре піклуються. Німецький кобольд такий самий одягнений у червоний ковпак домовик, як і гном. Коли він гнівається, то завдає проблем. Заганяє хазяйських коней, убиває найкращих корів, шматує кухаря та варить його. У Швеції і Фінляндії на Різдво гномів частували їжею, щоб вони продовжували охороняти дім.
У Фінляндії домовиком вважали першого похованого на місці покійника, або того, хто першим запалив у новому домі вогонь. В епоху культури ямково-гребінцевої кераміки близько 2,5 тисячі років до нашої ери давні фіни хоронили небіжчика під його домом. Таких покійників називали домовиками. Шукаючи для вас цікаву інформацію у слов'янському бестіарії, я натрапив на духа з іменем Дідух. Це низька і незграбна істота невеликого росту. Вона жила біля села, найчастіше під кущем буску. В обмін на їжу Дідух доглядав за господарським двором і дозволяв спілкуватися з іншими домашніми духами. До речі, за їжу працює і диктор каналу, тому влупіть вподобайку, щоб про це дізнались і інші глядачі. Іноді він переходив на темний бік і починав красти та нищити все навколо. Дух, не диктор. Його проганяли за допомогою спалення дідуха. Одразу після коляди з соломи робили опудало і кидали у вогонь. Не завадило й перестрибнути через багаття. Загалом спалення дідуха гарантувало спокій від нечистих духів на цілий рік. Шкода, що з північним сусідом це не працює. Колядниця, задонатьте грошей, киці. Історичних джерел про старослов'янські форми святкування коляди ми не маємо. Проте етнографи неодноразово довели, що свята різдвяно-новорічного циклу в різних народів супроводжуються найрізноманітнішими обрядами та навіть елементами магії до християнського походження. Оскільки боги і духи були відповідальними за космічний порядок і ретроградний Меркурій, у день Нового року вони визначали, якими будуть наші життя і доля протягом наступного року. Але людина завжди старається наламати замисел Господній за допомогою ворожінь, обрядів чи молитовника за 100 гривень. Сьогодні про це нагадують новорічні обіцянки, такі як кинути курити, почати худнути, не дивитись фільми для дорослих, стати няшечкою, наставити вподобайок під цим відео. Також люди бажають успіху і щасливого Нового року. Це теж можна зробити в коментарях під роликом. До речі, китайська традиція запускання на честь Нового року феєрверки спочатку мала на меті відлякати злих духів. Наші захисники, завдяки яким я знімаю, а ви дивитесь це відео, роблять оркам пірошоу кожного дня. Тому не забуваємо підтримувати ЗСУ. Тихо всюди, темно всюди. Що то буде? Що то буде? А тепер ворожіння. Дівчата та панянки, спочатку для вас, адже мені писали в коментарях, що не вдалося вкрасти рибу на Геловін, щоб поворожити. Розкажи, що знаєш. На коляду дівчата брали телячу ногу. Забіжіть в будь-який супермаркет на ваш смак, адже вони мені за рекламу не платять. Тоді панінки кладуть їх в ряд і підкликають до себе собаку. Дівчина, чию телятинку пес вхопить першою, вийде заміж. Дівчата мали звичай ховати під тарілку листок, квітку та одяг, давати собакам кульку жиру чи кидати у воду 2 запалені воскові свічки. Яка з молодиць витягне з-під миски листок, залишиться дівою. Хто квітку, стане черницею. Хто одяг, вийде заміж. Чию кульку собака з'їсть першою, та перша заміж вийде. Чиї свічки з'єднаються, ту заміж віддадуть. Чия свічка першою згасне, та першою помре. Жінки також наливають розтоплений віск у воду, а потім вгадують, що означають фігурки. До речі, ви можете долучитись до чудового збору на окопні свічки, хімічні грілки та засоби для розпалювання всю холодну пору року. Подаруйте нашим захисникам тепло, а також можливість наслати на ворога діарею, а ще краще швидку загибель. Деталі будуть в описі під відео. Дівчата в Україні, посипавши підлогу зерном, заносять півня. Чиє збіжжя він з'їсть, та першою вийде заміж. Якщо курку... Яку курку нахуй? Панінки в четвер після Різдва ставили чорну курку на землю і сідали навколо неї. До кого курка підійде, та перша заміж вийде, а перед ким курка купу зробить, то, на жаль, не до багатства, а до засвітів. В Польщі дівчата вибігають на двір і лічать кілки в паркані, промовляючи «він вдівець, він холостяк» і так далі. Остання штахетина віщувала, що вийде вона заміж за вдівця чи холостяка. Де тут дринь який-небудь? Також рахували кількість кілків в огорожі, якщо число парне, заміжжя і навпаки. Ну і 2 найпростіші способи, якщо у вас вже є якийсь хлоп. Перше – це піти віяти зерно на коляду перед вечерею, покликати майбутнього чоловіка по імені, і він обов'язково прийде. Другий спосіб – вибігти з дому вранці і попросити сказати чоловіче ім'я у першого перехожого. І щастя вам, якщо це буде ім'я жертви, коханого. Вважалося, що той, хто встане на новий рік з ліжка і торкнеться правою ногою підлоги, буде успішним. Хто проведе цей день у веселій компанії, буде щасливим. Хто поставить вподобайку цьому відео, буде улюбленцем богів. Бажаю вам мирного неба і бути щасливими.
На сьогодні це все. Пам'ятайте, що історія – це сексуально, а фольклор – прелюдія.